Сьогодні у 5 років розвила наша команда. І так ми отримали з вами першу людину свободу, яка є важлива для європейців. А це свобода пересування. І ми маємо постійність. І сподіваюся, що ці 2019 і остаточно будуть говорити нам без них. І ми змогли припинити економічні заявини за агресор поєднання. Спасибі, пані Івана Климпуш-Цинцадзе. І наступне слово людині, яка почала вибудовувати і досить вдало майбутнє для тих наших хлопців і дівчат, які повернулися з війни. Є така фраза, що з війни повністю повернутися неможливо, тому що багато хто лишиться там назавжди. Але є люди і зараз, які знають, як не кинути тих, хто не кинув нас на фронті. Народний депутат від Європейської солідарності, пані Ірина Фріз. Слава Україні! Друзі, насправді питання ЄС чи НАТО для нас взагалі не стоїть, тому що ми всі останні 5 років робили все для того, щоб це стало реальністю. І воно обов'язково стане нашою реальністю. Сьогодні переслідування 5-го президента Порошенка Зеленським, насправді це можливість знайти себе, Зеленського, в нашій з вами історії. Адже він, Зеленський, жодного разу не обрисував свої позиції ані під час Революції Гідності, ані під час анексії Криму чи війни на Сході. Чи зникли загрози в нас? Ні. Але куди спрямовує свою енергію зелений головнокомандувач? Нацькування демократія,
на переслідування опозиції, на дискредитацію людей, які захищали весь цей час Україну. Ветерани за ґратами, вбивць ветеранів випускають на волю, беркутівців віддають росіянам. Що буде далі з нашою державою, якщо ця людина залишатиметься на посаді президента? Задумайтесь. Тому що від кожного з нас сьогодні залежить наше майбутнє, майбутнє наших дітей, бо нам нема куди бігти. І ми не будемо здавати Україну на відміну від Зеленського, який як сарана зі своєю командою прийшов для того, щоб спустошити нашу державу. Для того, щоб зруйнувати всі інституції, які були побудовані. Для того, щоб вбити демократію, верховенство права. Для того, щоб повернути можливість за телефонним дзвінком відкривати кримінальні провадження проти кого? Проти патріотів, проти активістів, проти ветеранів, волонтерів. Всіх тих, хто сповідує Україну серцем. Знаєте, сьогодні майже пів світу охоплена протестами щодо вбивства Флойда. Я би сьогодні хотіла провести паралелі, коли поліцейський тримав коліна на шиї Флойда. Сьогодні зміна влада тримає своє коліна на шиї демократії нашої держави. Ми не маємо права здаватися. І ми не можемо допомогти, щоб ця зелена сторона своїм колінам задавила демократію. Верховенство права, свободу слова, свободу пересування, свободу власної. Адвокати запитують, ви хто? Представтеся. На яких підставах
Олексіївка вже трошечки запхали свої язики кудись і говорять, що там, ви знаєте, ми вже може не про оренду говоримо, а про особисті зобов'язання. Вони злякалися нас! Тому що ми бачимо, коли весь світ так само сьогодні його підтримує. І в цій залі зараз є не тільки депутати від Європейської солідарності, є два депутати від Голосу. Я потім вас обрежу так. Тому що це правильно. Ні, плата сам по себе, а у людям. Я не боюсь. Ми читаємо тут зараз інших опозиціонерів, які в цій залі нам вистачало мужності, що це Януковича визначати, захищати. Де Юля? Де Батьківщина? Чому вони і досі ще не наважилися слова підтримки сказати Петру Порошенку? Ми чекаємо підтримки кожного, хто усвідомлює, що це не цих, а судилище. І червона лінія сьогодні, або то з Україною, або то з Зеленським. Правильно? Друзі, ви знаєте, звичайно, поки що це ніяка не перемога. Ми бачимо переляканих, маленьких, зелених, точно не бачу. Не бачу, друзі. От, але я не хочу потім, знаєте, витрачати свій час і своїх адвокатів, щоб з ними тут в залах сидіти. Я сподівала свою чисту гідність. Це смішно навіть звучить. Але нерви, знаєте, час воно забирає. Українці. Не за походження, але політичні українці. Самі бренди, самі трагічні часи, у людини повинно бути щось таке, до що він вірить. Все своє життя я чув від своїх батьків, що ми обов'язково повернемось до Криму. Це були часи Радянського Союзу. Тільки зараз, коли я став навпроти до розвіщу, я почав розуміти, що, мабуть, саме це окрім боротьби дозволили їм повернутися в Крим. Цю тезу, яка різниця напередодні сурботних дати 18 травня, і кримські татари, про українські налаштовані громадяни в окупованому тимчасово Криму, побачили на власні кожи, коли в небо була запущена величезна кулька, повітряна кулька, з портретом ката Сталіна. Я не можу уявити, як би мої батьки жили на вулиці на ім'я якогось большевицького ката. Я від усього серця бажаю, щоб ніколи в житті нікому, і в тому числі автору цього вислова, яка різниця, щоб ані йому, ані його батькам не довелося жити на вулиці Адольфа Гітлера або Адольфа Гітлера. Є різниця, якою мовою не розмовляє. Є різниця, яке небо на тому. Є різниця, як називається твоя країна. Слава Україні! Ще раз дякую, що палке бажання від міністра Володимира Зеленського і всім слугам на ті речі, які вони говорять, приймають опцію. Є намет, можете написати листа, а потім ввечері всі ці листи від себе. Якісь події зараз відбуваються в суді, ймовірно, отримуємо інформацію з хвилини на хвилину, а поки Дмитро Чекалкін. Вітаю вас, друзі, вітаю тебе, мій рідний Київ. Слава Україні! Будь ласка, тут проїздять все ж таки тролейбуси, давайте будемо чемними. Це наше місто, ми тут господарі, і ми не створюємо складнощів тим людям, які зараз їдуть справами. Підійшли, тролейбус проїхав, підійшли. Адже нам тут жити далі, ймовірно, від когось, кому абсолютно.